Цьогорічні інтенсивні снігопади на Великоберезнянщині, на зміну яким прийшло різке потепління з дощем, призвели до того, що на дорогах утворилася снігова каша. Ані одна машина в село не може піти, тому що сніг великий, подав, і машина пробуксовує. Центральну дорогу якось почистить, і то і все. От зараз проблема дуже велика, ми якраз з наради, коштів нема. Автодор немає коштів. Селяни обурені, кажуть, вже не вперше держава залишає їх сам на сам з бідою. Дороги вони взагалі не чистять. Я ж там просто воду відвести ніякому. Тут у вас зараз до коліна сніг, а коли тоді випадав, то який там був? 95 до метра було, так у дворі було. До метру? Так, буквально тут. Угу. Я міряв сам, де то таких 5 замірів робив. Угу. 95 до 97, так от. Та в нас таких опадів не було вже понад 20 років, взагалі. Не було понад 20 років, і всі знали вже опади, всі готувалися на словах, а на діло і вийшло, сніг упав, 3 дні село не прочищалося, всі села, Буковини не чистили дороги. 3 дні. Я дзвонив і облавтодор, і дорожну службу, і в ГАІ. Я всюди дзвонив, всі, ніхто за нічого не відповідав. Якщо є більше 100 кілометрів місцевих доріг, прибрати їх практично одночасно неможливо і не вдається. Водії на тракторах працювали по 18 годин в сутки. Проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день у райавтодорів і в облавтодору занадто стара техніка. Для вирішення питання очистки доріг 2 лютого була проведена нарада із сільськими головами району та керівником райавтодору. 4 одиниці техніки працюють по району. Вже село Чорноголова працює, село Стричава, Княгиня, Тихий. Тобто по цілому районі йде робота. І пастелі тут з березного. 4 одиниці техніки. Ще одна проблема – загроза підтоплень. Великоберезнянським районом протікає річка Уж, яка в результаті танення снігів та інтенсивних дощів може затопити центральну дорогу. З одної сторони є гора, з другої є гора, то є річка Уж. Я не пам'ятаю такого сніга більше, як 20 років. Є найбільша, і ми вірні, що буде потоплення і у цієї дороги, то на 99%. Насторожує те, що пішло досить швидке потепління. Коли саме потепління, це ще не так погано, як коли паде дощ. Дощем набагато буде складніше. Але я думаю, ми впораємося з цією задачею. Голова районної ради каже, вони слідкують за рівнем води в річці і готові реагувати, якщо буде загроза підтоплень. Вже 3 лютого стало відомо, що через льодові затори, які утворилися на Ужі, річка в деяких місцях вийшла з берегів. Буквально за ніч рівень води значно піднявся. Була проблема в селі Заброць, але пронесло, потім лід зупинився в районі районної лікарні серці міського типу Великий Березний, і пройшов знову. Зараз поїхали подивитися в Дубриниці, де місто Чорноголову, що відбувається там, кожен взяв собі якийсь участок, моніторить і що як. Тож, як запевнив голова районної ради, надзвичайної ситуації в районі немає, жителям населених пунктів не варто хвилюватися, ситуація під контролем.